Вітаю вас у нашому інституті фізики академічному, один із найстаріших інститутів Академії наук, який був заснований у 1929 році. Першим академіком нашого інституту був Олександр Гольдман. З нього починалася фактично фізика в Україні, із Андрія Желихівського, який є і представлений на цій виставці, про яку ми сьогодні будемо говорити. Ідея, значить, створити таку виставку, вона, мені здається, зовсім недавно виринула, оскільки ми вже, починаючи десь з 1999 року, працювали на нашому національному каналі радіо, де розповідали з такою відомою журналісткою Емою Антоніївною Бабчук про великих українських вчених, або правильно сказати, про вчених, яких народила українська земля. Це люди в силу певних обставин були замовчувані або просто їх забували згадати в енциклопедичних виданнях, або просто це люди, які правдою і неправдою покинули терени Радянського Союзу тодішнього і опинилися поза межами нашої України. Але вони не залишилися поза наукою, вони залишили свій слід там, але знову ж таки наше суспільство, наша молодь, наша держава про них не любила згадувати, бо, як правило, на більшості з них було накинуто такого ярлика, як буржуазний націоналіст. Отож, впродовж цих років ми повернули більше 150 науковців, які були дійсно незнаними і справді лишили великий слід, значить, особливо у це останнє століття, бо останнє століття – це, взагалі кажучи, у світі це є технічний прогрес, великий технічний прогрес, який зумовлений справді внеском, в тому числі і українських вчених. І після того ще було написано два томи книги, яка носить назву «Нехай не гасне світ науки». Слова взяті із молитви, яку написав Пантелеймон Куліш на спомин, коли він був у Івана Полюя, Полюй у нього був у гостях. І це саме звідти взято, значить, цей епіграф «Нехай не гасне світ науки». І в результаті ось з'яви цих книг, які розійшлися в нашому суспільстві, і було приємно, що люди слухали як передачі, так і хотіли мати придбати ці книги. Зовсім нещодавно, півроку тому, на одному із засідань товаристві «Меморіал Київському» імені Василя Стуса, виникла оця ідея показати і висвітлити тих людей, яких ми справді не знали, і які були знищені радянською системою. І друга сторінка цієї виставки повинна була б показати долю тих людей, які опинилися поза межами нашої держави, і аргументувати їх внесок в науку їхніми певними відкриттями в науці. Тому, значить, ця думка була висловлена на цьому засіданні і підтримана меценатами. Зокрема, я би хотів сказати, в цьому плані очолив всеукраїнську правозахисну організацію «Меморіал» Степан Кубів. І він підтримав цю думку, таку виставку організувати. Ну, і тоді ми почали працювати. Вибірково з цих книг, з цих вчених, яких ми написали нариси в цій книзі, ми вибрали найбільш таких, ну, я би сказав, важливі або, ну, такі знакові постаті в науці і зробили ось цю виставку, мета якої, мені здається, сьогодні дуже є важливою, щоб її побачили якнайбільше нашого сьогодні, особливо молоді, ну і зрештою наше суспільство. Тому що, бачите, якщо подивитися глибше на то сьогодення, яке ми маємо, воно надто є, ну, як ми ось недавно зустрічалися у блаженнішого Любомира Гузара разом з академіком Яцьківим, ну, і прийшли до такої думки, що надто сумна сьогодні реалія в нашій державі. І що робити, щоб це змінити, цю ситуацію? Дійшли такої думки, що це варто робити тільки єдиним шляхом – через освіту. Тобто виховувати молодих людей у дусі патріотизму. І я би ще сказав, що саме важливіше, що характеризує націю як таку, це пізнання історичної минувшини. Якщо цього ми не знаємо,
наші молоді люди не знають, то у нас практично не буде майбутнього. Це ще свого часу говорила Ілліна Васильівна Костенко, Іван Михайлович Дзюва, на це наголошую. Багато наших сьогоднішніх великих людей про це говорили. І саме на отаких постатях можна, на прикладах цих вчених, виховувати у молоді той чи інший вияв любові до своєї землі, до своєї культури і до свого минулого. І я би сказав, що це навіть є наголошено в книзі «Призначення України» Юрія Шевельова. Є така невеличка брошура, де він говорить, для того, щоб створити націю, значить, необхідно ось саме оці чинники, окрім того, що важливим є мова. І ми думаємо, що це могло би змінити ту ситуацію, яка є в державі сьогодні. Бо, бачите, сьогодні, на мій погляд, нас в державі бракує того прошарку, про якого свого часу говорив Володимир Вернадський. Він говорив таку цікаву фразу, його, до речі, мало знають і сьогодні, особливо його щоденники. Він говорив так, що рівність людей – це є фікція. Народ складається з верхньої шару населення і з нижньої шару населення. І верхній, значить, шар, верхній прошарок творить культуру, духовність, і, значить, утверджує всі цінності людські. Натомість нижчий користується цим тільки і веде до розрухи. І кінчається ця фраза просто такою думкою – буде те, що в Росії. Тобто, справді, з другого боку, якщо згадати нашого знаменитого вченого Івана Полюя, який був одним із найвідоміших вчених кінці 19-го, початку 20-го століття, він говорив, що якщо немає інтелігенції, справжньої інтелігенції, це якби сіль у народу, в житті людей. Якщо солі немає, якщо вона звітріє, то чим солити? Тобто, якщо немає інтелігенції, то немає прогресу цього народу. А справді, якщо задуматися, це фактично і наштовхнуло нас, які працювали над, зокрема, цією книгою і, знову ж таки, над виставкою, наштовхнуло на ту думку, що, бачите, впродовж останніх 100 років український народ страшно був знищений. Починаємо із Голодомору 32-33 року, все селянство було знищено. А звідки вчені великі іноді, як правило, виникали із села, тому що там земля, як кажуть, і творила. І дійсно такі дуже люди знамениті іноді часто густо народжувалися в селі. З другого боку, ми пам'ятаємо 30-ті роки, коли наша академія утвердилася, зокрема, і наш інститут. Ось саме тоді, у 29-му році, почалося вже гоніння на інтелігенцію. Ми знаємо, з одного боку було обрано багато нових членів нашої академії наук, а з другого боку ми знаємо, що у Харкові відбувся процес СВУ, де нищилася ця інтелігенція. Були знищені словники, були знищені люди, я маю на увазі термінологічні словники. І знову ж таки, підходимо до 37-го року, ми знаємо, настільки це була сумна сторінка в історії нашого народу, коли була знищена вся практично інтелігенція на Соловках, в Сибірі, і навіть тут у нас в Києві, Биківня і все інше, тоді просто приходили ввечері до того вченого, на якого були написані доноси, що він там дуже лояльно ставиться до чи то до української мови, чи до, значить, своєї незалежної української держави. Достатньо одної думки було, щоб цю людину ввечері арештували, а вранці розстріляли. Тобто у 37-му році, на честь 20-ї річниці Великої Жовтневої революції, було знищено дуже багато народу. І є спомини людей, і наших людей, вчених, і за кордону. Просто це більше 1,5 мільйона людей було знищено, значить, впродовж цього часу. А відтак почалася війна туди-сюди по Україні. І фактично ми залишилися без отої верхівки народу, яка думає, яка справді представляє собою інтелігенцію. І сьогодні, насправді, якщо оцінювати нас всіх тут і ту ситуацію, яка є в державі, то можна одне сказати, що тут підходить дуже вдало думка Джавахарлала Неру, який сказав, що найбільшим ворогом чи антагоністом свого власного народу є його інтелігенція, вихована колонізаторами. Фактично, ми маємо ту ситуацію, що сьогодні ми із свого народу не можемо поставити керівника. І це справді так. І що робити? То ось вихід із цього, мені здається, у тої невеликої групи інтелігенції, яка справді є не такою, на якому тримається культура, освіта в нас, а таких одиниці,
то є єдиний шлях повертати оце історичне минуле, показувати на прикладах цих вчених, і щоб діти могли зрозуміти, що ось цей вчений, наприклад, народився в Києві, він відкрив таке велике явище епохальне якесь, яке принесло технічний прогрес у світі для всього людства, тому що наука є, і здобутки науковців є загальнонаціональним, загальносвітовими надбанням. А от все одно, як колись говорив великий вчений Вавилу, він говорив, що надбання, результати вчених мають і національні забарвлення. І це дуже важливо. Тому молода людина, яка буде про це знати, що в їхньому селі чи в місті народилася ця людина, і буде знати, що вона зробила, вона буде цим гордитися, як кожен цивілізований народ. Наприклад, ми знаємо, як гордяться там Бетховеном, Моцартом, Бахом. І разом з тим, мало хто у нас знає, наприклад, що ім'я Березовського Максима написано золотими буквами поруч з іменем Моцарта. Тому ідея виставки була саме так. На прикладах вибраних постатей, оцих більше ніж 150, вибрати такі знакові фігури вчених, які справді внесли великий, значить, внесок в науку, я говорю ще раз. Ось, зокрема, наш перший директор інституту Олександр Гольдман також прийшлося відсидіти в Сибірі в засланні, бо була написана на нього, значить, доповідна записка, була, значить, наприклад, написано таке: «Інститутом фізики руководив довгое время злейший враг государства Олександр Гольдман». Ну, що в 37-му році чи в 35-му році за цим слідувало. Слава Богу, що людина лишилася живою. Інший такий його сподвижник, фізик в Харкові Андрій Желихівський, так само починав цю разом з Гольдманом науку фізику. І, значить, ця людина практично, коли була війна, вона залишилася в окупації, берегла інститутське майно. І коли був звільнений Харків, його знову ж таки йому інкримінували, значить, що він був в окупації. І це привело до того, що цю людину в 43-му році розстріляли. Або можу згадати, зокрема, дуже багато таких людей, які, ну, дуже пострадали, які працювали на терені, значить, націології, чи філософії, чи ось, зокрема, навіть на тому, що викладали теорію марксизму-ленінізму. Для прикладу, був такий Матвій Яворський, який справді доклав великих зусиль, щоб створити першу в Радянському Союзі кафедру марксизму-ленінізму у Харкові, написав книги, по яких читав лекції студентам. В кінці кінців, в 37-му році, цю людину, розумієте, розстріляли. І перед смертю він написав такі слова, що «я мав нещастя належати до найжалюгіднішої в світі комуністичної партії, і цим зробив великий злочин». Розумієте? Тобто люди розуміли, усвідомлювали, що до чого веде ось оця ідеологія. І навіть такі політичні діячі, ми знаємо, можу тут навести приклад Скрипника, які зрозуміли і бачили, що українізація веде надто до таких кроків, що в кінці кінців Україна може бути відірваною від Російської імперії, як такої складової, вони усвідомлювали, кінчали життя самогубством. І інших машина репресивно знищувала, не дивлячись, що це справді були люди, які, навіть виїжджаючи за кордон, от, наприклад, як виїхав Рональд Гофман, такий лауреат Нобелівської премії з хімії 1981 року, і він народився на Львівщині, його врятували наші освітяни, і він залишився живий. І став лауреатом Нобелівської премії, але до сьогоднішнього дня мені приємно, що я з ним спілкуюся, навіть листовно зараз, і він приїжджає до нас на Україну, вважає цю землю своєю бетонною землею. І така людина, бачите, якби вона була тут, працювала у нас в Україні, в якихось наукових закладах, університетах, справді це був би імідж нашої науки загально такої української, національної. Але ця людина змушена була покинути Україну і добитися успіхів. І таких людей можна навести багато. Наприклад, ще про одного можу розповісти. Харпак, який народився на Волині. І ось, коли ми навіть робили передачу з Емою Антоніною Бабчук, до нас прийшов лист, коли ми розповіли про цього вченого. Він розробив таку спеціальну у фізиці камеру, якою, значить, можна було діагностувати космічне проміння. Значить, і це справді була така, я би сказав, велика, суттєва технічна розробка. Він отримав Нобелівську премію. І коли ми розповіли, прийшов лист
від одного діда старенького, каже, я ж з Грицьком сидів у Дахау, я не знаю, я знаю, як я врятувався, але що Грицько врятувався і ще став лауреатом Нобелівської премії, дайте мені координати. Тобто листів таких було дуже багато, розкажіть про того, про іншого вчену. Або, значить, ще одна людина, яка народилася у нас на Україні, на Львівщині, і поїхав, справді, з батьками в Канаду і зараз в Америці Любомир Романків. Ми сьогодні послуговуємося такими технічним засобом, дуже просто. І для мене особисто це скачок великий в технічному прогресі. От я маю на увазі з'ява персональних комп'ютерів, значить, мобільних телефонів і взагалі радіокерування, і, значить, як науки такої. Ми, наприклад, знаємо, що радіо там причетний Попов, причетний Марконі, лауреат Нобелівської премії, але насправді ми свого Едісона, там Миколу Пильчикова, ніхто не знає. Це дійсно унікальний чоловік, саме йому завдячують така наука, як радіокерування. Але повертаючи до Любомира Романкова, я можу сказати, що головним елементом в персональному комп'ютері є так звана магнітна головка. Розмір її, це елемент такий розмір, що десь поперечний переріз людської волосини. І от уявіть собі, саме на цей елемент записується вся ця пам'ять. І це він перший винайшов це. Сьогодні ця людина є одним із найважливіших інженерів у фірмі IBM. І коли це було здійснено відкриття, фірма Apple відома, вона придбала цей патент і продукує сьогодні оці персональні комп'ютери. Я іноді думаю, що сьогодні скоро діти будуть народжуватися з персональними комп'ютерами, значить, мобільними телефонами. І з одного боку це технічний прогрес, а з другого боку ми маємо зворотній процес, бачите. І ще, значить, і з цим, в принципі, якось оцим інформаційною агресією треба так само боротися, тому що вона приводить не тільки до того, що ми більше знаємо, а ми сьогодні стикаємося з тим, що люди, молоді, я маю на увазі люди, вони не читають книжки для того, щоб отримати знання. Значить, мені, якщо пам'ять не зраджує, сказав Конфуцій, що отримувати знання без книги – це все одно, що збирати воду решетом. Або Цицерон, або Конфуцій – це не грає ролі. Але справді без книги не можна. А сьогодні люди користуються оцими, значить, засобами інтернету. Це не є знання. І тому, знову ж таки, я хочу показати, що ось ми, коли прийшли до цієї думки створити цю виставку, що вона була такою мандруючою, саме про неї ми сьогодні говоримо, прийшлося докласти багато зусиль, щоб із тих нарисів зробити таку коротку, значить, інформацію про того чи іншого вченого, щоб вона залишилася в свідомості чи дитини, чи людини, яка прочитає короткий нарис. Ну, наприклад, ще такий скажу. Ми сьогодні, український народ, мені здається, я би підтвердив тут думку навіть Оксани Пахльовської, що на будь-якому форумі справді можна показати, що наш народ, дійсно, ті люди, які народились на цій землі, доклали до технічного прогресу дуже багато. Особливо візьмемо в ділянці космосу. Ми знаємо дуже багато прикладів, коли наші вчені за кордоном, зокрема в Америці, причетні до тих, скажімо, реалізації, значить, досліджень космічних, значить, просторів. І зовсім недавно я можу навести приклад, коли людина народилася на Івано-Франківщині, і, значить, Яремович, він навіть керував, значить, оборонною системою Америки. Чи, наприклад, ракети «Трайден», які фактично тризуб, здійснені таким собі вченим, який народився на Тернопільській землі. Тобто, розумієте, можна, скажімо, Юрій Кістяківський був радником Ейзенхауера, розумієте, і фактично таких Неприцький, Грановський, знаменитий, значить, вчений в ділянці боротьби з шкідниками, фактично підняв сільське господарство в Америці. І знову ж таки, я веду до того, що це весь світ послуговується таким засобом інформації, чи я би сказав більше того, впливу на нас всіх, як телебачення. Але ж мало хто сьогодні запитає, мене часто кортить запитати молоду людину чи літню людину, от той ящик, перепрошую, який нас зомбує, хто його винайшов. Виявляється, 4 серпня 1928 року під Ташкентом повністю електронну систему телебачення винайшов син Павла Грабовського, Борис Грабовський. І звідти почалося електронне телебачення. Фактично, навіть Шмаков, який розробив кольорове телебачення згодом, він був проти цього, значить, проєкту. Але, справді, це є заслуга нашого вченого. Я вже не кажу про такого великого чоловіка,
ділянці оптичних, значить, інженерних розробок, бо ось ми, і, зокрема, і, значить, люба оптична система, там є лінза, а фактично удосконалити оцей елемент, це вдалося одному із провідних вчених, який працював у фірмі Carl Zeiss Jena, а згодом в Масачусетському технологічному інституті Олександру Смакулі. Значить, навіть оті невидимі літаки, невидимки, це все-таки заслуга нашого українського вченого. Значить, справді сьогодні, розумієте, потрібно цим молодим людям розказувати про тих людей, які справді система була знищена. Я би хотів назвати кілька таких великих людей. Наприклад, ми знаємо, що свого часу одним із великих географів був Степан Рудницький. Він навіть, значить, послухав у 20-х роках пропаганду, що приїжджає до, значить, сюди, до Радянського Союзу, і він влаштував його на кафедру у Харкові. Він тільки приїхав, і його в 37-му році розстріляли. Наприклад, ще один знаменитий такий приклад, я хотів би, пов'язаний навіть з моєю, значить, ну, тією землею, де я народився. На Буковині народився художник-баталіст Микола Івасюк. Ну, часто цю людину практично сьогодні мало хто знає, але Рєпін свого часу вважав, що це дійсно перспективна велика людина у такому батальному жанрі. І так само він повірив у цій пропаганді в 29-му році, в 20-х роках приїхав сюди на Східну Україну, з Західної України, і виявляється, що мені вдалося з одним професором з Петербургу розкопати матеріали, і цього чоловіка було в 37-му році знищено в Биківні, навіть я колись пам'ятаю туди, ходив, там дерево було обв'язане. Тобто ще один такий приклад, як це все нищилося. Тепер, ну, можна, дуже багато людей було знищених академіків нашої академії наук. І тільки за того, що вони, наприклад, сповідували українську мову. Бо коли започатковувалася наша академія наук, в статуті було написано, зокрема, слідуючи третім пунктом, здається, що значить, орудою діяльності академії наук повинна стати українська мова. Якщо людина не знає, не володіє українською мовою, вона не може викладати, вона не може бути обрана до, значить, академії наук. І таких прикладів, ось навіть починаючи з одного із засновників нашої академії, Миколи Василенка, це так само людина переслідувалася, і тільки те, що за нього він був засуджений, і тільки за того, що вона, за неї заступилося багато академіків, він просто не кінчив життя на Соловках. А інший чоловік, наприклад, великий математик Михайло Кравчук, який сьогодні добре знаний. Бачите, у нас все тримається на таких подвижниках людей, які повертають ті чи інші імена. Ось ім'я і Михайла Кравчука, повернула нам Ніна Вірченка, викладач, професор з Київського політехнічного інституту. Так ось цю людину, вправді, знищили в 42-му році десь у якихось там таборах, а це фактично, можна сказати, почалося з нього наука кібернетика. Або візьмемо теж академіки Опоків був, який відкрив для людства так званий закон Єопоків-Апенка, який показує кругобіг, значить, вологості в нашому світі. І його так само у 37-му році розстріляли. Більше того, наприклад, людину, яка відкрила так зване Шебелинське родовище, Федір Лисенко, просто на носилках винесли і так само арештували і розстріляли. Тобто можна дуже багато людей таких наших. Наприклад, мені ще хотілося б нагадати, ось весь світ сьогодні користується таким методом, як трансплантація органів, значить, там людських засобів покращення здоров'я. Так ось першою людиною, яка зробила пересадку людського органу, був син великого математика Вороного, Юрій Вороний, який вперше пересадив нирку людині. Розумієте? І фактично ми оцих людей до недавнього часу не знали. І знову ж таки, ці люди переслідувалися, і вони не мали кафедри, чи їх звільняли з роботи. Дуже цікавим є приклад, наприклад, була заснована вперше в Україні, можна сказати, в Радянському Союзі кафедра геронтології. Керував такий Віталій Западнюк, як ту кафедру організував, до речі, він почав розробляти оці ліки, які давали, значить, цим літнім нашим вождям, ніби думку, що можна продовжити своє життя, от, типу там
подивіти, інші. І фактично, значить, Западнюк пішов воювати, а після війни кафедру зовсім приїхали з Москви інші люди і узурпували, і фактично ця кафедра була зайнята цими іншими вченими. Більше того, наприклад, на Вінниччині ще один наш знаменитий вчений Данило Заболотний, президент нашої академії наук. Я думаю, він фактично так само був знищений, бо людина, яка врятувала людство від чуми, яка об'їздила практично весь світ і лікувала і в Маньчжурії, і в інших місцях масові ці захворювання, знайшов збудника оцього вірусу, цього захворювання. Він приїхав, значить, по проханню, значить, очолити нашу академію. У 29-му році пробув якийсь менше року, і фактично ця людина, значить, раптово помирає. Тобто такі люди, значить, очевидно, так само, як я, от, наприклад, згадував про Миколу Пильчика, до сьогоднішнього дня не розгаданий, правда, він раніше був знищений, у 1908 році. Це людина, яка відкрила Курську магнітну аномалію, яка удосконала, значить, засоби телерадіокомунікації. Фактично, він звів от, використання приладів, які робили діагностику на основі використання ікс-променю. Він звів експозицію до кількох секунд. Сам рентген йому написав подячного листа, коли він зробив цю публічну лекцію, його винесли на руках. Але чомусь у 1908 році, значить, його знайшли у палаті, де була палата закрита зсередини, і було прострелено серце, і складено акуратно руки на грудях, і інкриміновано самогубство. Розумієте? Тобто, фактично, висновок такий, що нищились ті люди, які були патріотами тої нашої побудови незалежної держави. І сьогодні це є один із висновків, і мені здається, мета цієї виставки – тому, щоб відкрити очі нам всім, що робити, щоб мати свою інтелігенцію, яка була тоді, яка намагалася будувати державу. І тому що головним при побудові держави – це є освіта нашого народу і освіта молоді. Щоб сьогодні молодь, яка сьогодні, можна сказати, це третя чи четверта практично хвиля, коли молодь виїжджає звідси, вона не має прикладу перед собою, бо ми знаємо, настільки сьогодні тяжкий стан і вчителів, і тих людей, які працюють в сфері медицини. І тому для того, щоб працювати на голому ентузіазмі, так як, наприклад, ми сьогодні працюємо в інституті фізики, чи не тільки в інституті фізики, в інших академічних інститутах, коли залишилися люди, які люблять науку, і справді у нас є ще відділи, які, значить, роблять наукові дослідження, особливо, скажімо, там в області теоретичної фізики, чи навіть є деякі лабораторії, які мають достатньо високе обладнання, але це одиниці, і ці результати є на високому рівні. І коли ми будемо на прикладах оцього вчителя, а головним для того, щоб відбудувати суспільство, повинна стати фігура чи постать учителя. Колись знаменитий дід Романа Шухевича, Володимир Шухевич, сказав таку фразу: «Який учитель, такі діти, які діти, така й держава». І тому сьогодні боротьба через те, що говорив і Блаженніший Гузар, тільки через виховання, через особистий приклад, виховувати дітей саме на цих прикладах, цих великих учених, які творили цю науку і культуру, зрештою. Бо, як кажуть, знову ж таки пошлюся на Івана Полюя, це взагалі унікальна людина. Можу зазначити, що в нього на дачах відпочивав сам Альберт Ейнштейн. І коли, значить, сталося це епохальне відкриття, і рентген отримав Нобелівську премію в 1901 році, значить, Ейнштейн сказав такі слова, так чи не так, це можна догадуватись. І ми згадаємо зараз і зрозуміємо, чому у нас немає до сьогоднішнього дня держави. Він сказав так: «Іване Павловичу, ви повинні бути горді за те, що ви причетні до епохального відкриття. Хто за вами стоїть? Які держави, які уряди? За рентгеновий світ». Тобто ми доходимо до тої думки, що для того, щоб мати свою державу, треба мати людей національно свідомих, патріотичних, які знають своє історичне минуле, і тоді ми тільки можемо утвердити нашу націю. Інакше ми не досягнемо успіху. Ми повинні вирощувати цих молодих людей, які повинні розуміти, що для того, щоб побудувати державу, і державу тільки можуть побудувати ці люди. І в цьому, мені здається, ця виставка буде мати такий виховний характер. Я не
виховний момент, я би сказав. Бо ми повинні з цією виставкою мандрувати по всій, скажімо, Україні, бути в тих закладах навчальних. І, можливо, це в якійсь мірі, бодай хоч якогось невеликого чоловіка, молоду людину застановить, чи йому справді варто піти в науку, творити науку і займатися наукою. І чи, значить, утверджується себе на терені культури, бо зараз дуже багато людей, молодих, розумієте, з покусою, куди йдуть, там, де гроші дають. Можуть піти працювати в банк, можуть поїхати за кордон, а це знову ж таки втрата нашого, значить, молодого потенціалу. І фактично, якщо ми це сьогодні не зрозуміємо, то майбутнього, ну, не знаю, не хочеться з песимізмом бути, але я вірю, що, значить, наша держава буде, тому що, бачите, якщо... Я б тут хотів ще згадати одну книгу цікаву, одного вченого, Олександра Боргарда, який написав книгу, яка називається «Дві культури». Мені вдалося цю книгу вже кілька разів перевидати. Що таке? І там глибокий такий, я би сказав, енциклопедичний, зібраний, ну... потуга цього вченого, де він аналізує, що таке великий російський язик, що таке велика російська культура, і порівнює, значить, на прикладах, саме на прикладах, що важливо, і хто ту науку творив, хто таку, значить, ту культуру творив. Значить, навіть був такий князь Трубецький, він казав, що все, що створено в Росії після Петра, все зроблено, є продовженням української культури. Зрештою, по великому рахунку, подивимося, скільки людей наших, значить, в науці в Росії працює. Єдине, що дуже прикро, що ці люди забувають про свої корені, і це є, приводить до тої трагедії, яку ми маємо сьогодні. На виставці, яку ми презентуємо, значить, є близько 90 постатей великих цих вчених. Але я би хотів сказати, що на сам кінець кілька банерів, воно слово якось не наше, але так часто вживаємо, є зроблено такий аналіз видання «Енциклопедії українознавства», яку свого часу створив Кубійович, знаменитий вчений наш, географ, унікальний чоловік, який так само був патріотом, єдиний, що лишився живий, бо працював у Сарселі і творив цю «Енциклопедію українознавства». І тоді фактично багато цих даних, які ми вклали у ці книги, тритомне видання «Нехай не гасне світ науки», і в цю виставку взяти з енциклопедії українознавства. Бо я говорив на початку, що в наших енциклопедіях не знайдете. Наприклад, був знаменитий математик Михайло Остроградський, так він не український, не російський, він нічийний великий математик. Тому на останніх двох цих плакатах ми помістили інформацію із 10-томної енциклопедії Кубійовича, де є написано, ось такий чоловік, наприклад, він народився, далі доля його невідома. Був засуджений, доля невідома. Був не знищений, десь відбував покарання, доля невідома. Тобто я намагався разом з своїми колегами повернути, бодай застановити увагу на таку, що така людина була. Я ще таких, там дуже багато цих людей є прикладів, які заставляють нас далі вести пошуки. Але я ще хотів би сказати, що тут до цього створення цієї виставки справді доклалися дуже багато, що у нас з'явилося, залежало від того, хто виступить у нас меценатом або, значить, зможе реалізувати цю виставку. І цьому, чи доля, чи що, нас звела з мистецьким фондом імені короля Данила, який знаходиться у Львові. Директором мистецького фонду імені короля Данила є Роман Грицьків, який нас підтримав, а зрештою його опікується над цим фондом, значить, Степан Кубів, народний депутат. І тому це справді вдалося нам зробити. І ми тільки сподіваємося, що це не остання така акція в тому, щоб допомагати і в виданні таких книг, і, можливо, якихось інших проєктів, які дійсно будуть торкатися освіти і культури. І справді, якби було більше таких фондів, а особливо було б більше тих жертводавців. Бо я тут би хотів згадати ще наостанок знаменитого нашого Ілларіона, митрополита Огієнка.
він говорив, що іноді в давні часи звідки були меценати, жертводавці, наприклад, Ханенки, там, Чекаленки, інші у нашого українського народу. Це були свідомі люди, які дійсно мали гроші і певні маєтки, і вони розуміли, що пам'ять їхня не буде вічною. Як можна продовжити пам'ять про себе серед свого народу чи взагалі у світовому контексті? Він говорив так, що кожен з них намагався стати в чергу до письменника або того чоловіка, який пише книгу, і бодай хоч одну книгу таким чином підтримати. І тоді пам'ять зберігається значно довше. І справді, сьогодні такі люди є, але не так багато. Я сподіваюся, що якщо ці люди, які сьогодні мають ці, як кажуть, надбання, які мають оці фінансові гроші, і якщо вони будуть розуміти і переживати за майбутнє нашої української держави, будуть підтримувати нашу науку і культуру, то майбутнє нас, нашої України буде. Thank you.